Так. Ну, спробуем еще раз. Зараз про Streamlab. Я вимикаю усі програми, які можуть мені не допомагати. І гляжу у телефон. Коли буде затримкою істи трансляція, будем робити у YouTube напрямую, тому що мені не подобається, що яна робить. Живі вічно, Олексій. Я з великою подякою, мені здається, зараз трансляція повинна бути ліпшою, тому що я, вже трошки так зрозуміла, як це все працює, і тому таких затримок і завісонів не повинно бути. Я все вимкнула собі. Тому запрошую на перший 100-500 стрім до мене у гості. Мені вельми приємно вас бачити. Кекус по кекус. Цікавий нік. Вітаю. Зараз лепш, так, я бачу. Але я б хотіла ще сюди чат-рулетку додати, тому що, мені здається, треба походити трохи по білорусах і з ними порозмовляти. Але я зараз пропоную в Discord вийти, тому що там мої сябри. Коли ласка, коли хто в Discord є, я зараз спробую, коли не буде вельми сильно так тягнути трансляцію, то порозмовляємо у Discord. Перший стрім, проведу його з сябрами, з підтримкою, як завжди, тому що я ведаю, що ви мене найліпші. Я вас так само зачекалася, тому що у мене тут технічні неполадки. Треба розуміти, що я не суперблогер, я починаючи. Так, я зараз спробую Discord. Зараз спробуємо Discord. І поглядимо, що буде відбуватися. Насправді, я ведаю, як тут можна підчепити екран, і щоб мене вивело на мій стол, але я боюсь, що я знову зникну. Тому, будемо спробувати. Зараз потягнеться так, тому що я вимкнула трансляцію і зрозуміла, що люди пішли по своїх справах, але я ведаю, що зараз мої сябри потягнуться. Все буде добре. І нарешті мені вельми тяжко самой з вами розмовляти. Іван Скоробогатов не пойде в Discord. Іван, це ваша приватна справа. Я вам пропоную зайти у Discord, коли ми будемо з вами один одного ведати. Сьогодні ми розмовляємо з сябрами моїми, це з України, хлопці і дівчатки, з Білорусі, тому сьогодні порозмовляємо з ними трохи. Зараз я сподіваюся, мені не буде проблем з трансляцією, тому що Discord так само він потягне трошки на себе потягне скорості, і тому, коли буде затримка у Discord тут, ми просто пойдемо з телефону. Просто пойдемо з телефона у Discord. Я бачу, що коли я працюю за своїм столом, я усе ровно у вас на камері, тому це вельми добре. Я не припиняюсь на те, як показувати вам, що відбувається у мене насправді у компі. Комзорг, вітаю! Пан Василь, це зробила. Так, перший стрім, але він такий буде трохи з затиком, тому що я виключно можу з вами розмовляти. Коротко о подіях, які сьогодні відбувалися. Я б з задоволенням показала сьогодні вам і фотографії, і, мабуть, відеорис, але не все одразу, мені здається. Вельми добре, що я увогуле бачу себе. Тому дякую, пан Василь. Ви мені допомогли вельми. І насправді, щоб я зараз з вами могла розмовляти, мені допомагала ціла команда. Гарфілд, вітаю, сябра. Сашенька, вітаю. А можна я вам роздам ключики? Тому що мені ж треба, щоб ви там... Коли я стану сверхзоркою, але я не ведаю, як це робити, тому зараз буду спробувати онлайн.
Я не ведаю. Кастрюлька? Не, гэта не кастрюлька, гэта у мяне. У мяне тут кошка спіць, звычайна. Тут цукеркі насправді. Тут кошка, звычайна, спіць, але каб яна мне сёння не спала на галаве, я вырашыла, што я ёй зраблю такія трохі. Ну, я ж такая. О, у мяне ёсць першы модэр. Дзякую, сябар. Мне вельмі прыемна, што ты пагадзіўся быць модэрам на маім канале. І, дарэчы, ты першы. Пан Васіль, вы ж ведаеце, для вас за брацкі працэнт я гатова зарабіць усё. Ну, я бачу, што затрымкі няма, таму, мне здаецца, гэта клёва. Наступнага разу я абавязкова падрублю чат-рулетку, каб мы маглі пахадзіць, таму што я баюсь, калі я зараз буду двойное акно рабіць, я зноў знікну куды-небудзь. І зноў буду з вами праз чорны экран размаўляць. Таму мне не вельмі зручна. Кошко, ну, татко, ти ж знаєш, я маленька дівчинка, мені їсти треба. Тому кицьки в мене це так. Я жартую, я надіюсь, ти спить. Один спить тут на столі, а другая где-то бігає. Але вона зараз пробіжить. Алексей, вітаю. Вельми приємно, що ви завітали на мой перший 100-500 стрим. Наша група у Discord. Дякую, Олександр, за те, що дали посилання. Зараз я його уключу. Я підвисати почала, я бачу. Мені здається, Discord тут не самая лепша ідея, тому що моя машина не витягне його, напевно. Зараз спробуємо. Чому ні? А мабуть і пойде. Олеже, вітаю. Друже, вітаю. Так, є затримка, я бачу. Є затримка. Так, сьогодні розмовляємо, що відбувалося. У Білорусі сьогодні суди. Але я, на жаль, яшчэ не паспела на навіну паглядзець. Я толькі бачыла, што штрафаў назбіралі толькі за сённяшні дзень амаль 7 000 беларускіх рублёў. Гэта 3500 доляраў. Джек, вітаю. Так, я не толькі ў чаце, і мяне іногда запрошваюць яшчэ ў іншыя стрымы, а сёння я вось у палове 12 вырашыла, што мне трэба вам сказаць вітаю. Таму я з вами зараз. Я запускаю Discord. Гэта святковы Discord. Гэта святковы Discord. Калі ласка, я запрашала ўсіх у мой Discord, але, пан Васіль, калі ласка, ці магу я скарыстацца вашым Discordам? Мне здаецца, ідзе затрымка вельмі моцная. Так, Discord не лепшая ідэя, таму што ён пачаў віснуць. За бабі. Дякую. Але я не бабі. Не, бабі. Вісну. Я бачу, што вісну, і давайте я, мабыць, у Discord мы паразмаўляем праз мой телефон, таму што моя машина, на жаль, яна не выцягвае такой ціск на сябе, які я хачу на яе зрабіць. Напишите, калі ласка, ёсць затрымка, давайте паразмаўляем праз телефон, там у мяне гук не дрэнны, таму мне здаецца, гэта будзе актуальна. І я не буду вісець. Так, я бачу чат. Тут я бачу чат, таму я вмикаю. Дякую, пан Василь. Насправді, ви просто... Колись я розповім про 10 років, як я потрапила в YouTube, і ви будете там один з перших. В моєму, як це сказати, в моїх, що там пишуть? Я ще не знаю. Я не пам'ятаю, як це називається. Ну що, я пропоную Discord праз телефон, мабуть, буде добре чути, тому що, ну, мне здаецца, што гэта будзе лепей за тое, што я буду вмыкаць яго на кампе, таму што мы будзем вісець.
Я не хочу висеть, тому мне здаецца лепей гэта зрабіць праз телефон. Зараз мы зробім сюрприз, тому що яны мяне ў Discord не чакаюць. Зараз вы пачуеце всю кухню внутрішнюю модератору. Не, я так не буду рабіць насправді, тому що, ну, гэта дрэнна. Так. Падсечку рабіць сваім сябрам, таму я не буду гэтага рабіць. Я зараз выйду з дазвалення пана Васіля у іхні Discord, у Глас народа, там, дзе я пастаянна мешкаю. Вось, і мы там паспрабуем паразмаўляць. Я іду в корчму. Заходьте в корчму, будемо розмовляти з вами. Анатолій Сайгон, так, Шерекот, наша Україна Русь. Дякую за спосилання. Лепші канали Білорусі і України заўсёды тут. Подписывайтесь. Останні новини, останні події, які відбуваються. Постоянно мы их обмярковываем, и мы все у теме, и высловливаем свои думки. Карыстаемся інфармацыяй, якую мы атрымваем, і адразу нясем яе ў масы, тому што інфармацыі вельмі багата, і мы пастаянна паміж сабой яе абмярковваем. Ну, просто немагчыма аднаму адсцежыць усё. А калі ў цябе вось такая ёсць такі гурт, які ўсё ведае, ты заходзіш да яго проста і у гэтым гурточку ты можаш паразмаўляць, і астальныя... Що відбувається? Привіт! Ви зараз у прямому ефірі на моєму каналі. Тому, коли... Я взагалі йду тут, коротше. Так, але я, на жаль, не ведаю, ці чують нас. В корчмі наливаю. Ну, звичайно, я і накормлю. Сьогодні у нас відбивнушки. Зараз просто зв'язок пропаде, бо переход зараз через 5... Коротше, через 2 хвилинки, бо я з'явлю, бо в мене зараз може звук. Я не ведаю, ці чують мої гості корчму, але я спадзяюся, що з телефона гэта лепей, ніж з комп'ютера, коли я вішу. Тому що Discord і OBS, яны не сябруюць паміж собой. Тому напишіть, будь ласка. Артур, я вітаю. Вітанечко, пані Хело. Так, вы можете мне что-нибудь пожадать, а покуль вы будете мне что-нибудь жадать, мне в чаце напишут, ці чують яны вас, і ці можем мы покуль робить вось таким чином. Гэта... Вітаю. Вітаю. Я вельмі вас рада чуць. Дякую, што вы сёння са мной, вы ўсё эмоцыі свае са мной прысутнічаеце і падтрымваеце мяне. Гэта супер клёва. Я вам... Вам говорила, що тут гарно сьогодні виглядаєте, чи ще ні? Ні. Докладываю. Я... 10-10. Я сёння не гатавалась нават, таму што мне просто не выстачала часу на гэта, насправді. Я вось як прыйшла, так і прыйшла. Таму дзякую. Скажыце, чуеце, добры, клёва, мае украінскія сябры, калі ласка, распавядзіце, што сёння адбылася в Україні. Я зараз буду спілкуватися українською мовою, тому що сьогодні о 4 ранку збито літак український і загинули люди. Я розумію, що для першого стріму це не сама така весела подія, але на сьогодні це для нас дуже важливо. І, будь ласка, оскільки я не бачила останні новини, розповідіть, до чого там дійшло діло і що зараз відомо, що стосується збитого літака. Пан Василь. І тишина. Так, і тишина. Я розмовляла з Піром з приводу цієї ідеї. Я знову на зв'язку. Це чудова, Марусечка. Розкажіть, будь ласка, що по літаку, чи є якась нова інформація, яку ми ще не обмірковували між собою?
і 67, по-моєму. Громадян 11 з них українців. Білорусів на борту не було. І територіальна операція знайдені чорні скриньки оранжеві. І уряд Ірану сказав, що він не передасть Україні ці скриньки. Скажіть, будь ласка, чи чули ви, що Зеленський полетів сьогодні в Московію, чи це є правдою, чи ще ніхто не надав інформації такої? Ну, інформація не підтверджена, тому це на рівні слухів. Я зрозуміла. А чому Іран відмовляється віддавати скриньки? Питання дуже цікаве. Ну так. Ми задаємо це питання. Ми можемо тільки здогадуватися. Це, мабуть, питання до Ірану. Так, я зрозуміла, але, мабуть, є якась інформація, тому що я поки налаштовувала всі ці свої заморочки з каналом, я щось пропустила. Інформації дуже багато. Від умовних слідів якихось осколків на корпусі літака до якоїсь там а-ля боєголовки, яка знайдена біля місця падіння літака. Тому читаємо якихось даних. Я зрозуміла. Угу. Що саме цікаво, канал Аль-Джазіра одразу заявив по своїм джерелам, що це було збиття Боїнгу ракетою. Я бачила Пір, коли проводив стрім, до речі, підписуємося на канал Піра Снайдерса, це наш сябр, це наша ось суполочка, тому, ну, повинно бути на усіх наших каналах, мені здається. Коли Пір вел стрім, він показував, є фото, є докази, що нібито шрапнель, як це називається, я не ведаю, на жаль. Так, саме так. Тут присутнічають наші білоруські сябри. Я, хто не ведає, розповідаю, сьогодні збили український літак. О 4 ранку загинули люди. Якщо я не помиляюсь, 176 людей, так? Так, пані Хелен, 82 громадянина Іран, 63 Канада, 11 українців, із них 9 членів екіпажу, 10 Швеція, 4 Афганістан, 3 Німеччина і 3 Велика Британія. Це дуже погана новина. Я пропоную завтра в Білорусі, хто в Мінську, будь ласка, знайдіть час принести квіти до амбасади України. Вона є в Мінську, і ви можете спокійно під'їхати туди і покласти квіти, і просто, ну, про себе сказати ті слова, які ми хотіли б сказати нашим друзям. Я від себе кажу, наше співчуття – це трагедія, і, ну, я майже впевнена, що це був теракт, судя по тому, що відбувається зараз. Тому я вам бажаю, щоб це було розслідування на світовому рівні, і всі ті, хто винен в тому, що загинули люди, вони були покарані. Компанія МАО запевняє, що літак Boeing 737, який зазнав катастрофи в Ірані, був найновішим. Жодних зауважень до його технічного стану не було. І ним керували висококласні пілоти, які мають досвід польотів і нестандартних ситуацій. Ну, тобто можна тут поки що робити коротенький висновок, що це все було заплановано. Тільки по косвених признаках. Але в світі подій, які відбувалися останнього часу в Ірані, і коли вони відкрито казали, що це буде помста, і вони будуть мстити Україні за те, що робила Америка, чи не здається, що ці просто події, вони пов'язані між собою? Дуже багато співпадінь. Так. Дуже багато. Так. І в чаті пишуть, що невідомо, де Зеленський. А я пропустила, мабуть, він вже зробив якусь заяву, що з приводу катастрофи і теракту, який відбувся. Наскільки я знаю, він зробив заяву тільки у Фейсбуку. Він перервав свій відпочинок в Омані і якимось чартером, який вартує біля $100 тисяч,
повернувся в Україну, ну те, що я казала, через Росію чи не через Росію, це вже таке Через Внуково. через Внуково каже. Є маршрут вже. Ну, згодна, тут дуже багато питань. Згодна, стежимо за цією історією і, ну, я знов-таки кажу, я дуже сподіваюся, що тут суд буде світового рівня, тому що загинули і українці, і канадці, і люди з Німеччини. Тобто, він мені дуже нагадує MH17, але я не хочу паралелі робити, але мені здається, що тут одна рука все це робила. До речі, Дональд Трамп звернувся сьогодні до американців, багато говорив про ситуацію на Близькому Сході, зокрема в Іраку, в Ірану, і жодного слова про катастрофу Боїнга не сказав. Я чула звернення Дональда Трампа, так дійсно, ну, білорусам, мабуть, зараз скажу. І розумієте, що ще цікаво? Авіакомпанії масово скорочують польоти до Ірану і Іраку. Массово. Так, я ведаю, што беларуская Белавіа уже замовіла про тое, што яны прыпыняюць і забаронена зараз беларускім летакам у гэтыя краіны ляцець. Іран забаронены і Ірак, калі я не памыляюся. Мабыць, напомніць мяне ў чаце беларусы. Уганда, Сінгапур, Air Canada, Virgin Airlines, Malaysia Airlines. Провідні авіакомпанії. Так, на жаль, дуже погана новина, але зараз я би трохи розповіла про білоруські новини, тому що мені не вельми зручно у Піра на його стрімі було розповідати, що відбувалося у Мінську сьогодні. У нас знову-таки почалися репресивні дії, і мені вельми цікаво ваші думки з гэтага почути. Глядите, люди обороняють Конституцію. У нас ёсць стаття ў Канстытуцыі, якая нас забавязуе абараніць сваю краіну, нават з зброяй у руках. Зараз людзі, яны атрымваюць велічэзныя штрафы і зноў-такі будуць суткі за тое, што яны выходзілі на плошчу за незалежнасць нашай краіны. Як вы мяркуеце, што ў гэтай дзяржаве павінна здарыцца, каб людзі зразумелі, што закон тут увогуле проста не працуе? Ну, це те, що сказав Сірий Кот на демонстрації. 3% активного населення має вийти в один прекрасний день і заявити про те, що народ є джерелом влади. І слугу народу, не знаю, як ви там на плакаті писали, слуга виходь, народ прийшов, да? Так, я писала. Было такое. Пробачте, не писала, а тримала в руках. Був такий плакат. Ми амаль уже 2 тижні не отримуємо ніяких новин Білорусі, які б мели, ну, і притягували увагу до себе. Новины вельмі скромныя, гэта падзеі, якія стасуюцца Новага года, Раства, святковых падзей, але увогуле нічога мы не чулі про інтэграцыю. А на чому зупинилися? Який статус поглиблення інтеграції? Мы остановилися на тим, що нам на некаторий час припинили постачання нафти. Зараз її відновили, але, ну, знову-таки кажуть, що це тільки на місяць. І, ну, я бачу, що вельми моцний тиск з боку Російської Федерації на уладу, яка у Білорусі зараз, тому що ми, на жаль, не ведаємо, що у дорожніх картах написано, що я не повинна підписати. Так, голос за кадром, це наш пан Василь, канал Інтерхунта. Це наш, ну, я не можу сказати, що лоцман блогерів, мабуть, він на мене образиться за це, але це така людина, яка, вона нас створила. Дуже ідейна, дуже багато в нього думок, тому дякую, тому що пан Василь – це людина, яка пропонувала мені декілька проєктів, в яких я зараз маю честь бути. Скажімо так.
Повернемся до Беларусі. Я остановилася на тым, што у нас нафту была падзея з нафты, але далей нафты нічога не пайшло. Зараз самае громкае, што у нас гучнае тое, што адбываецца, гэта пасадкі, зноў такі гэта суды. Вось такім чынам мы скачам з навін на навіны. Тое ж самае у вас прыкладна адбывалася ў 2014 годзе. Ці вы бачыце такія крапкі, якія вельмі схожыя паміж сабой? Аналогії можна проводити, в принципі, але скажу так, що в нас це відбувалося в 2014 році якби ну не то, що зненацька, зажимались гайки, а у вас вони зажаті вже 20 з гаком років. Тому в нас було більше такий, ну, теж типу, як більше загострення, а у вас кульмінація всіх оці затримання, це така логічна, можливо, якась кульмінація за десятиліття, а в нас за декілька там, не знаю, місяців. Були драконівські закони, якщо ви пам'ятаєте, від 16 січня, де людям забороняли висловлювати свої погляди. Були оці переслідування автомайдану, які їздили на машинах і їх по надуманих протоколах штрафували. А у вас оце ці консерви, як ви там називали, це активну спільноту, яка може піднімати маси, зараз локалізують. І не так страшно, що там зараз, ну як страшно, що отримали по 15 суток. Це сигнал вам, які ще не мають 15 суток, що сидіть вдома, не висувайтеся, бо буде так і з вами. Ну, розумієте, люди, які вже вийшли, у мене у чаті зараз присутнічає вельми пригожий чоловік. І він мене познав на площі, мені вельми приємно, тому що, на жаль, Олексій, я на той час ще не ведала вас, але зараз я мимо не пройду ніколи. І він отримав 20 базових штрафів. 20 базових, коли я не помиляюся, це ну, більше за $200. А скільки отримав цей чоловік, який був за інтеграцію співпраці? А гэта вельмі цікавае пытанне. Мы яго не бачылі, тому што мне здаецца, я не бачыла нават, мне здаецца, і фаміліі такой не было, мы бы ведалі пра яго, і што самае цікавае, прапалі нашыя барцы за свабоду, якія раздавалі газетёнкі ў метро. Таму я звяртаюся да мінчан, хто ў Менску, калі ласка, можете мне на Facebook сторонку писать, альбо ў Telegram. Не мае значення, я усюль, я читаю. Калі ласка, калі побачыце наших газетёншчыкаў, просто напишите мне. А мы далей уже... Не, мы их не б'ем. І мы нікого не абражаем. Не-не-не, мы культурныя, вы ведаеце. Але ёсць у нас одна ідэя, якую б мы хотели ужыць у Беларусі. Таму давайте бороться з прапагандай разом. І на площу у тым ліку. Я, пан Василь, кажу про тое, што, разумееце, людзі, якія выйшлі ўжо на плошчу, ні штрафамі, ні затрыманнямі нас не напужаць. Таму што мы ведаем, чаго мы туды ідзем. Правильно, це підказочка, намек тим, хто ще вагається, чи думає йти, но не піде, чи дружина не пускає, чи без мене все пройде. Сірий кот сказав тоді на мітингу, що якщо ви думаєте, що за вас хтось це зробить, нічого подібного, треба піднімати свою п'яту точку і, ну, умовно кажучи, бути джерелом влади і брати владу в свої руки. Так, і сьогодні з Піром ми розмовляли, і ён мне сказаў, што няма чалавека, які бы заклікаў, каб, ведаеце, людзі адначасова падняліся і пайшлі. Але калі я звяртаюся да падзей, якія адбыліся ў 2013 годзе у цэнтры Кієву на Майдане, там не было лідара, які бы заклікаў. Людзі выйшлі за сваю свабоду і волю. Кожны сам за себе. Я вважаю, що в ситуації з Білорусі повинен бути якийсь теж такий каталізатор, якась величезна несправедливість.
так як ви правильно наголосили, що в Україні 1 грудня вийшло майже мільйон в 2013 році, коли побили студентів за день до цієї події. Тоді вже дійсно взагалі Майдан, якщо ви пам'ятаєте, був дуже довгий час без політичних лідерів. Так. І ця революція гідності, вона була така з презрінням до цієї тройки. Вони ходили, щось домовлялися, приходили, люди їм посвистували і так далі, і так далі. Але на той час іншої опозиції, інших лідерів не було. І, в принципі, на цьому підґрунті Порошенко, як такий, не заплямований тими перемовинами з Януковичем, почав набирати рейтинг і став 5-м президентом України. Мені здається, гэта моя прыватная думка. Пётр Алексеевич гэта лепшае пакуль што адбывалася з Украінай увогуле. Я не навязваю, я не прашу пагаджацца з гэтай думкай, але, на жаль, я пакуль не бачу, хто б зарабіў яшчэ столькі, сколькі зарабіў ён. Я хацела бы паглядзець, ці ёсць з намі Артур. Артур? Артур? Так, я тут. Вітаю, друже. Ці могу я сказаць нашаму чату, адкуль ты? Звісно. Звісно. Мае беларускія сябры, у мяне ёсць скарб, мы яго беражэм вельмі. Гэта наш Артур, ён зараз пражывае ў Крыму, і мы навіны з Крыму атрымліваем, што называецца, з першых вуст. І што там адбываецца, і як там усё прыгожа і добра. Артур, як вы сабе адчуваеце зараз, знаходзячись там, дзе ви зараз ёсць? Ну, скажімо так, фізично добре, а психологічно взагалі ніяк. Так, Крим – це Україна. Дякую, пані Хелен, за підтримку. Був, є і буде завжди складовою частиною нашої держави України. Артур, такое, мабуть, нескромне питання, але ёсць ли маленькая надзея на то, што, мабуть, у 3-5 гадоў Крым павернецца дадому? Це, мабуть, вже питання більш світової політики, тому що не тільки бажання, мабуть, українців або тих, хто проживає на території Криму. Тут питання ще до союзників, які мають підтримати нас у справі повернення. Тут лише ж два, або демократичне повернення, або силове. Ну, силове, воно виключається, тому дипломатія виключно залишається. Ну, я б не сказав би, що воно виключається. Головне почати підпалювати свого північного сусіда. Коли він почне горіти, то можна вже й трохи давити силовими методами. Але ж це моя суб'єктивна підказорка, вона може відрізнятися. Багато таких складових частин. Тут, ведаеце, усе свае, і ведаючы, які ціск зараз на Беларусь, я зараз на сабе адчуваю амаль усё тое, што адчуваеце вы. Таму што я не ведаю, дзе мне схавацца ад гэтай арды і што зрабіць такога, каб яны ад мяне адчапіліся. І, на жаль, людзі, якія нас, скажем так, наше асяроддзе, яны у большасці сваёй не падтрымваюць інтэграцыю, але яны пагоджваюцца з тым, што Расія, павінна неяк быць у жыцці беларусаў. Вы мяне разумееце? Так, пані Хелен. Артур, мабыць, ёсць нейкае цудоўнае ад хваробы лекарства, каб проста падышоў да чалавека, спытаў яго аб чымсьці, і ён змяніў свае думкі, альбо гэта амаль немагчыма зрабіць? Ну, якщо ми пам'ятаємо нашу першу розмову стосовно того, що тут коїлось з розумом місцевих, то дуже важко. Окупація ж вона йшла не в 14-му році, не в 13-му, вона йшла вже за багато років. Це йшла інформаційна окупація.
Тому що низки людей були дуже вразливі. Вони не хотіли розуміти, що відбувається. Вони не хотіли розуміти, чому це так відбувається. Освіта. Недостатньо взагалі української мови лунало на теренах Криму. Ну, ось ми маємо певні такі ітоги дуже сумні. Мені здається, тут, мабуть, треба буде діяти більш радикальніше навіть. Я вибачаю за таке слово радикальніше, але ж та ситуація, яка зараз вона навколо мене, вимагає лише тільки такі дії. Я читаю зараз чат, і так само наші люди пишуть, що Лукашенко знищив національний рух в Білорусі, а білоруси пишуть, що Росія – це війна. Пишуть, ну, я бы не була настільки пасивною. Чому? Тому що я, як чоловік, який ходить на площі, я бачу, що у динаміки ми збільшуємося, насправді. Коли порівнювати вересень і снежень, ну, слухайте, нас стало більше у 100 разів. Розумієте? Навіть більше, ніж у 100 разів. Тому що нас виходило, ну, мабуть, 10 чоловік. А площа остання собрала більше за 5,5 тисяч. Таким чином людям не все одно. Тому Крим – це Україна. Я нагадую, хто ще не в курсі. І він завжди таким був, є і буде. Артур. Так. Мабуть, будемо робити такі дискорд-зустрічі для білорусів, щоб вони розуміли, що може коли. Так, я додам, що ми останнім часом є в групі Discord «Глас народу». Ми активно запрошуємо долучатися до нашого серверу. Або, будь ласка, запрошуйте нас до себе. Ми у вас є на сервері Сябрів. Дуже будемо раді спілкування та поділитися всією інформацією та тими подіями, що навколо нас. Дещо з інформації, скажімо так, позичі інформаційної війни, яка вже проводиться. Так. Сябры, гэта один з лепших крымчанаў, якіх я ведаю. Таму прыходзьце до нас у Discord. Там вельмі спакойна заўсёды, мы не сварымся паміж сабой, мы за павагай адзін да аднаго ставімся, таму Артур, вялікі дзякуй, што сёння ў першы мой 100-500 стрым са мной. Я просто... Ты так далёка ад мяне, але я адчуваю, што ты вельмі блізка і усёй сваёй добротой просто абдымаеш, і мне вельмі спакойна зараз. Я не хвалююсь, веду себе, ну, амаль вольна. Дзякуй табе, сябр велічэзны. Щира повага до вас, до білорусів, а також до вашої країни. Навзаєм, Артур. Яшчэ ў мяне ў Discord ёсць званочак, яна такая звонкая, але я не ведаю. Княгиня Київська, чи ти з нами? Марусечка, на жаль, напевно, їде. Я тут зараз, буквально хвилинку, добре, я скажу все. Добре. Зараз, Дякую. Дякую. Я би попросила, мабуть, пан Василь, додайте яшчэ раз наші канали, нехай білоруси і українці обмінюються поміж собою информацией, потому что та информация, которая надается с боку официальных СМИ, но она просто знищує наші країни. Як би Господь писав угоду, то вже цього року може зміни в Росії. Ведаеце, я чула думку, што і Газпром уже пачаў брыкацца, таму што ў іх таксама ўсё там не вельмі смачна. Яны звыклі да бонусаў, яны звыклі да прыгожага жыцця, а тут, калі нададуць персанальныя санкцыі, ну там вельмі закруціцца можа не вельмі цікавая гісторыя насправді. Я сцежу за імі, але пакуль я не хачу нічога гаварыць, таму што вы пабачыце крах алігархаў. Гэта будзе цікава. Калі гэтыя трапачкі, якія называюцца рублікамі, нікому патрэбны не будуць.
3-5 тысяч человек это все равно не больше. Я зол на всю Беларусь. Не треба злиться, треба пропанаваць, прийти на площу, постоять, висловити свої думки, порозмовляти з людьми. Нарешті, коли я на площі, гэта просто суполка сяброў. Ты прыходзіш у гурт, які цябе ведае, ты ўсіх ведаеш, а нават калі не ведаеш, ты просто ківаеш галавой і ўсё, свой. Ну, да ціхару галоўна не падыходзіць. Гутарка Беларусь. Мабыць, ведаеце, у мяне такія сябры, яны стварылі мне канал. Зараз я бачу, што ёсць гутарка Беларусь. Мабыць, гэта Усяслава. Гутарка, так. А мне показалось, што уже стварылі маю, так, гэта гутарка Беларусь. Там збіраюцца беларускамоўныя і блогеры, і аніматары, вельмі такая суполка цікавая. І, дарэчы, вы, калі вельмі сароміцеся размаўляць беларускай мовай, прыходзьце да нас, таму што я, просто мне вельмі падабаецца. Привет, Вітаю, Димон! Привет, Хелен, привет. Дякую, сонечко, що ти зайшов. Діма, ти в ефірі? Так, це прямий ефір. Привет. Дімка, в мене 100-500 стрім. Понял, всем привет. Подписывайтесь на Хелен, это важно. Живіть чатом. Это правильно. Чатом надо жить. Так, Все, пойду это, да. галоўнае, Діма, дякую тобі величезне, тому що ён навучив мене казати, чатом треба жити. Тому я стараюсь бути і тут, і там, і повсюди. Продлевать будете? Подписчики? Так, продлевать гэта мяне вучаць, гэта донаты. Пакуль продлевать мы не будем, але мы будем размаўляць. Так, тутэйшы шляхціч, наша гутарка беларускамоўная, беларусы, хто сароміцца, і вы думаеце, што вам, лепей не размаўляць беларускай з памылкамі, а лепей размаўляць расійскай, і вы думаеце без памылак, гэта не так. Далучайцеся да нашых гуртаў, далучайцеся у нашай суполкі, вы атрымаеце, просто цудоўны настрой. Гэта я вам 100% кажу. Таму што, каб я ведала, што гэта адбываецца вось такім чынам і з украінскага боку, і з беларускага боку, я б зрабіла гэта, мабыць, калі яшчэ маленькая была. Артур, таму што, мабыць, мы працавалі. Артур піша, што калі яны захадзілі ў гутарку, там была цішына. Я сёння, дарэчы, таксама захадзіла да вас, і там таксама была цішына. Таму, мне здаецца, трэба проста увечары сядаць і ўсім размаўляць паміж сабой. Мне здаецца, такое асяроддзе зараз беларуска-украінскае, яно вельмі, па-першае, дэфіцыт інфармацыі. Насправдзі, я размаўляю з украінскімі сябрамі, яны не ведаюць. Я кажу, у нас было столькі дэнамінацый, нам прыбралі, колькі ўжо там, я не памятаю, больш за 10 нулёў мы прыбралі, пачынае з 90-х гадоў, трэба паглядзець. А яны не ведаюць. І мы зараз для іх інфармацыйная крыніца, як і яны для нас. Таму я прапаную, я вас запрашаю ў нашыя гурты, там вельмі весела заўсёды. Так, яны і жартуюць, і інфармацыю надаюць, і я таксама там прысутнічаю, так што далучайцеся да нас. До нас выключна прыходзяць і ніколі ад нас не уходзяць. Я вам так скажу. Так, Усяслав, я згодна. Усяслав, мабыць, у вас ёсць інфармацыя, што да арыштаў, мабыць, спасылання не, таму што я яшчэ не навучылась адсюль выходзіць на спасыланне. Мабыць, напішыце караценечка, ці ёсць у нас арышты, альбо сёння былі суды выключна з штрафамі. Каб мы маглі... Беларусы, мы пішам лісты людзям, якія сядзяць. Гэта трэба рабіць. Нагадваю, хто свядомы беларус, ён ідзе на пошту, купуе сабе канверт і адкрытку, і мы, звычайна, вось астатні раз мы пагоню наклеівалі на адкрыткі і атрымаліся вельмі цудоўныя, мне здаецца, такія навагоднія адкрытачкі. Юліана, ми на стрімі. Ёночка,
Я вас вітаю, Естонія з нами. Йона, я не чую тебя. Йоночка, не чую. Усяслав, я зараз сижу на своем канале Хелен Мінская. Гэта ідзе прамы стрым. Мы спрабавалі сёння, дарэчы, Егор мне вельмі дапамог. Таму канал Твар-Твар. Лайк, 500-ка, сотка. Ролики зачетныя, таму прапаную таксама падпісацца. Зраблю потым пасля стрыму спасыланні на ўсіх, каго я ведаю. Далучайцеся, будзе весела. Йоночка, я тебе не чую, Соника. Йона. Трансляція призупинена, так що чекаємо відновлення. О, а я не бачу. Дивимося, пані Хех. Гэта, мабуть, з інтернетом проблема, пан Василь? І не у нас. Ну, в мене, звичайно. Припинено, да, трансляція? Я просто не бачу, я ж сижу в стрімлабі і в мене це все працює. Зараз я зайду. Я просто не хочу вмикати браузер, тому що я відразу зависну. Не чіпайте браузер. Ні, я не чіпаю. Скажіть мені, будь ласка, коли обновиться трансляція. А я не можу тут перезапустити? Не звертайте увагу, працюйте в ефірі, вас вже 10 тисяч людей дивляться. Ну ладно, добре. Юна, я вітаю тебе. У тебе все добре. Дякую. Ну, трошки картинка пригає, скажу так. Ну, не дуже готовий. Галоўнае, каб вас чулі. Картинка гэта я, а мне не вельмі цікава на себе глядзець. Няхай іншыя глядзяць. Так, я знаю, але ми на стрімі у Хелен зараз. Я вельмі дрэнна чую. Так, Алексей, я ведаю, што на Хрысціна не ўся пошта трапляе, але мы ўсё роўна адсылаем лісты. Розныя, мабыць, адкрытка, просто папер. Не мае, яны ведаюць, чаму мы гэта робім. Таму гэта падтрымка. Нават звычайны папер з «Мы вас падтрымваем», мне здаецца, гэта велічэзнае дзела. Таму пошта, мы ведаем, куды пісаць. І нарэшце трэба будзе зрабіць такую... Василь, я підлягаю розстрілу чи ні? Ні, Ніклаус, ти просто в прямому етері. У нас амністія. У нас прямий ефір. Вітаю. Все, вітаю. Нікого до слова. Ніклаус, ти тільки що зайшов на мій стрім 100-500. Ура! Ти в прямому ефірі. Так. Ссылка на донат в описанні. Все чеку. Не заважаю. Продовжувати будете чи ні? Це до-чесному. Ну, з ким поведешся, того і наберешся. Я ж у яго модератор. Ніклаус. Слухайте, мені здається, ён спужався. А як же обдимашки? Секунду. Обнімашки, Хелен. Дякую, друзі. Вітаю зі стрімом. Цей блін уже в нас нікому. Ну, такой, з комочками, але не моцними. Нормально. Сьогодні лепі, чим останній раз. Я просто зайшов на стрім, як свиня забіг. Не Нормально. тільки ти так зробив. Вибачаюсь. Ні, друзі, я завжди вас рада бачити. Я просто не вмикаю Discord на компі, тому що в мене буде трансляція висіти. Я просто поклала вас біля цього. Ну, щось там в мене в ноуті є, і вас чути в стрімі. Дякую. А яка тема? Може я що скажу? Сьогодні теми ми підіймали, гэта, звичайно, літак.
ми сьогодні розказували про загинутих і висловлювали свої думки щодо цього. І ми так само розмовляли про білоруську тему, ми підіймали гэта арышты, штрафи, тому що у нас знову почалися посадки. Тому, коли цікаво, я з задоволенням вислухаю вельми розумного чоловіка. По літаку, що я вам можу сказати, що дуже прикро, я сьогодні подивився всі фотографії цих загиблих українців. От, всі молоді, такі світлі обличчя, жити, дівчата молоді. Так. Дуже шкода. Я співчуваю родинам загиблих. Дивився інтерв'ю нареченого, одну із загиблих. У них весною мало бути весілля. От, а на рахунок того, хто збив, я не вірю, що це зробив Іран. Тому що не могли вони так себе підставити. Ну, мне здається, що гэта був теракт, і руки одні і ті ж. Ми сьогодні проводили паралель поміж MH17. Так, але ось у мене є, на жаль, я не зможу вам показати тут порівняння ушкоджень MH17 і цього літака. Ушкодження характерно схожі. Я сьогодні дуже щиро бажала, щоб ця подія вона мала дуже міцне розслідування на світовому рівні. Щоб воно не пройшло просто як... Ну там загинули люди багатьох країн. Так. Я думаю, уряди цих країн мають бути зацікавлені в об'єктивному розслідуванні. Нам Русик.ua пише, я дивився художній фільм «Живе Білорусь», «Мокрі очі», жах. Я, на жаль, не глядела, але коли буде час, обов'язково звернуся до художественних фільмів, тому що я просто не поспіваю їх глядіти, насправді. Ніклаус, а що ти думаєш на кошт посадок наших? Зараз у нас вже йде друга хвиля посадок. І арештів, і штрафів. Тоталітарна держава, я взагалі, я без коментарів. Мені одне тільки прикро, що частина мешканців Білорусі спокійно, мовчки споглядає, як арештовують їхніх же громадян, які борються за їх же права та свободи. Це прикро дивитися. Нема ніяких, хоч би які флешмоби позапускали масові. Ось я думаю над гэтым. Ведаеш, мне цяжка было, тому што інфармацыйны прастор у мяне абмежаваны быў, але калі у мяне я магу рабіць стрымы, я магу прапанаваць больш, чым я магу прапанаваць у Facebook. І мне здаецца, мы з сябрамі абмяркуем гэта і зробім у бліжэйшы час што-нибудь такое бамбалео. Масштабне. Так, каб до нас долучаліся люди. Дякую за прапанову, ти мені нагадав, гэта вельмі... Я ж кажу, калі размаўляеш з разумнымі людзьмі, ти себе адчуваеш так само разумным. Дякую, Ніклаус. Ой, лестите, Келлер. Обдимашки. Обнімашки. Так. Дякую, Ніклаус, величезне. Завжди, будь ласка. Піша Усяслав наш. Сьогодні повинно адбыцца судзілішча над актывістам Максимом Урбановичем і лідарам БХД Павлом Северинцем. Нагадую, што абодва зараз знаходзяцца ў палоне ў ЦІПе на Ахкрэсціна. Суд адбудзецца ў 9:15 і 9:30 для Максима і ў 11:30 адпаведна для Павла ў будынку былога Коласовскага ліцею, суд цэнтральнага раёну городу Менску по адрэсе вуліца Кірова, 21. Сябры, хто можа, ідзем у суд. Я, на жаль, не магу, тому што у мяне не атрымваецца з работы адпрасіцца на такія падзеі, які адбываюцца, але я вас вельмі прашу, падтрымайце ў судзе, і калі вы пабачыце, якая падтрымка з боку украінцаў у судах, там просто, я не ведаю, ці чуюць мяне украінцы, зараз яны пацверджаць. Там завжди йде боротьба за місце, хто буде у
кабінеті слухати, як іде слідство. Насправді, там просто нема де яблуку упасть. Тому треба підтримувати. Це вельми важливо. Так, Артур, дякую. Дискорд, кулуарні теми, так. Нам є в чим поговорити і що обміркувати. Так, сябри. Я не ведаю, колькі ідзе ефір, і я не ведаю, Юна, Йоночка, ці ми почуємо тебе, Соніка. Юна не чую. Пан Василь, Яна виходила на зв'язок? Пані Хелен, Юліана трохи зайнята. Я зрозуміла. Я просто чекаю, коли Яна приєднається до нас. Ну що, я пропоную перше, ну такі, трохи блінчиком, але мені здається, не вельми дренно отрималось. Маруся. Пані Келен, Так, ці є питання? трансляція почала 55 хвилин тому. Зараз дивиться 13 людей вас, 32 вподобайки, 0 без вподобайки, живий чат. Вітаю вас. Кльово. Сябри, дякую вам величезне. Це кльово, я бачу, мені біжить чат, так. Я зайшов до вас, мені все сподобалось, картинка сподобалась, чат рухається, глюків немає. Кльово. Зображення чудово, виглядаєте фантастично. Нічого собі. Слухайте, ви коли я готуюсь, ви мені такое не кажете, а коли я не готуюсь, ви кажете, що фантастично. Тому все добре, все добре. Дякую, друже. Наступного разу я дуже сподіваюся, що я таки зроблю собі чат-рулетку і ми підемо гуляти по світу. Треба буде, Келен, щось зробити з чатом. Так, Тому пропорційно зменшити, поставити в праву сторону, а вам чуть-чуть зміститися в ліву сторону. добре, пан Василь, це таке технічне питання. Для мене, ви ж знаєте, сьогодні подія, що я взагалі змогла вийти. Ні. Згадайте Василя, наша Україна Русь. Так. У вас дуже великі перспективи. Ну, ми один з одним будемо ділитися інформацією, щоб не робити помилки один одного. Я вам дуже вдячна. Тому, я зараз завдяки вам. Тут, на своєму каналі. Завдяки мамі і тату. Дякую. Я пропоную, мабуть, закінчити на сьогодні. І я буду, мабуть, робити такі коротенькі стримчики з подіями. Дякую, я Білорус. Дякую, чатик. Я вами живу, я вас читаю. У мене сьогодні і Discord, і чат, і камера включена, і я з вами розмовляю у прямому ефірі. Тому я сама здивована сьогодні. Насправді, що нехай не лепшим чином, але отрималось. Сьогодні сябри мої. Поглядіть, я зараз просто вам покажу, скільки їх у мене. У Discord. Тому долучайтеся до нас. Це вельми цікаво. 100-500 стрім, так, пан Василь. Со 100-500 разу я запустилась. Тому дякую величезне. Я вимикаюсь. Вам доброго вечора. Уже